Перший публічний виступ новообраного президента. Володимир Зеленський прийшов на IT-форум, говорив російською, придумав новий термін для української політики та запропонував створити державу у смартфоні. А от з журналістами не поспілкувався. Чим запам'яталася перша промова нового очільника держави і як реагували глядачі, розкаже Олена Стецюк. Павільйон вщент заповнений відвідувачами. Слухають про інтернет-технології, діджитал-інновації і стартапи. Та паралельно чекають на нового президента. Всім привіт! Добрий вечір! Доброго дня! Доброго дня, я немножко заработався. На сцені новий керманич держави із дебютом. У світлій сорочці без краватки. З навушним мікрофоном для виступів на сцені. Першу публічну появу президента фільмують усі присутні у залі. Смартфони новообраний гарант оцінив. У всех качественные мобилки. Да, это самые дорогие фотоаппараты, как я говорю. А вот, вы знаете, честно говоря, здесь гораздо приятнее, чем на Банковой. Я там 3 дня, а тут настоящие живые люди, так что спасибо вам, что позвали. А погромче! Говорить президент України російською. Вибачається за рамки на вході, пропонує вигадати їм альтернативу. У вас у всех мозгов гораздо больше, чем у меня. Ну, да. Не, что-то у меня есть, конечно. Каже, чиновники та інновації – це 2 різні світи. Тож прийшов поговорити про це з людьми. Спершу розповідає про винахідників. Є такий товариш Гутенберг, вот. Такой, я бы его назвал таким заросшим Стив Джобсом. Вы знаете, чувак порвал эпоху, красавець. А далі висміяв українських політиків. Дісталося, зокрема, й Олегу Ляшку, який дорікнув Зеленському на інавгурації за російську мову. Вот в этом мире... А вот эти чиновники. И обратите внимание, вот куда они нас могут привести. Чего вообще не хочется. Знайшов новий термін для політики та пояснив, як має функціонувати держава. Я не хочу на них наговаривать, неважно, вы и так все знаете про них. Но представьте себе, что такое инновация вообще вот в этой узкопрофильной политической отрасли. Без инноваций нет конкуренции, без конкуренции нет рабочих мест, нет производства, нет налогов, нет вот этого всего, простите меня, опять же повторюсь, нет вот этого всего, бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла основные вещи, на которых потом действительно стоит государство. І анонсував створення держави у смартфоні. І пояснив, як він це собі бачить. Как бы было бы круто, когда ты едешь на работу, и ты не только получаешь новости, не только видишь, какая там сегодня погода, а ты реально контролируешь, какие законопроекты поддаются, ты можешь их изменять, какие чуваки, извините за это слово, но они пока такие, какие люди, будем надеяться, что они люди, какие люди избираются. Президент знову наголошує, сам це не подужає. Просить долучатися людей. З ідеями направляє до Михайла Федорова, керівника діджитал-агентства, і свого новопризначеного радника. Класс, у тебя микрофон. Смотрите. Может, мне в щечку, Разом презентували онлайн-проект «Ліфт», який дозволить охочим подати свої ідеї з діджиталізації держави та потрапити у команду «Зе». На цьому подякував і попрощався. Спасибо Игорю. Я просто по пути не успел переодеться, а хотел бы быть вот как ты, вот так вот, посвободней. Слідом за гарантом пішла чи не половина зали. Глядачі кажуть, виступ сподобався. А чим саме? Позицію його. Якою? Вибачте. Це, напевно, в мене такий перший в житті досвід взагалі почути вживу президента. Це класно, класні ідеї. Діджиталізація держави. Те, що держава у смартфоні, це дуже цікаво. Цікаво, як це реалізується. А у спілкування нового президента з журналістами не відбулося. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.